Тернополянка Ольга Калініна тримає кулаки за чоловіка. Напередодні вона виявилась найсильнішою у швидких шахах. Каже, це сатисфакція за попередні роки, коли не вдавалось насолодитись блиском золота. Перемога була досить важкою. До останнього тура була напруга. Я навіть сама не очікувала, що мені так пощастить в останніх турах. Якось вдалося вийти на перше місце. Учасники зізнаються, найбільше люблять класичні шахи, адже вони дають більше можливостей для творчості на дошці. Однак ніколи не завадить поправлятись у швидкій та блискавичній іграх, коли час обмежений, а увага особливо загострена. Вони більш такі масові і більш зацікавлюють публіку, тому що, звичайно, коли на пропорції, як в нашому жаргоні говорять, це робиться купа ходів, постійний звук клацання годинників, дійсно це цікаво і значно цікавіше для якогось звичайного глядача, ніж спостерігати, наприклад, півгодинне роздумування над одним ходом. Нерідко за одним столом сходяться спортсмени із різницею у віці у декілька десятків років. У цій партії досвід взяв верх над 11-річним ентузіазмом. Просто в бліці важче зреагувати на ситуацію, перехвилюватися і можеш зімнути десь. Тому стає важче і я мав тут нічейну позицію, але й програв. Мені цікаво грати зі старшими, тому що вони мають більше опиту і більше розуму. Переможця визначали в 11 турів. Хочеться приємно відзначити, що міжнародний гросмейстер Володимир Оніщук з міста Івано-Франківська, він здобув дубль, тобто виграв два поспіль турніри. Загалом учасників є в обох турнірах є близько 200. А у середу у Львові стартує національна першість із класичних шахів. Марічка Думич, Роман Миленький. Головні новини Львова.